зустрінемо Глорію. Десь на півдорозі я почув її тихе скигління і повз на колінах до її кімнати. Я притулився до її ліжка і до її ніг. Маленьке слухняне котеня, котре віддано дивиться на свою господиню. Вдома мене чекала записка, застромлена у двері. Я розгорнув її і побачив приклеєну до чистого папірця частину якоїсь картини. Я відразу впізнав, що це. То був дзьоб однієї з потвор Босха. Над дзьобом красувалася стріла, намальована чорною тушшю. Стрілка вела до одного з кутів сторінки. «Хтось пожартував», – сказав я і поспішно запхав папірця до кишені. У кімнаті Валерія тоном цариці, яка з опали повертається на трон, промовила, що я мав би зневажати її, але вона багато за ці місяці передумала. Вона надто добре знає мене, щоб кинути мене на призволяще. Я слухав її і водночас прислухався до звуків за стіною. За вікном вже стемніло. «Цей світ схожий на загадку», – несподівано подумав я. «Загадку, відповідь на яку, всього лише на звороті сторінки. Але перегорнути її не сила, до того ж страшно». Я вже знав, куди мене кличуть, і не мав бажання опиратися. Я поцілував Валерію і повідомив, що маю навідатися до знайомого, з яким цього вечора ми домовилися вирішити одну вкрай важливу справу. «Ну, якщо так, – сказала Валерія, – то йди. Тільки швидко вертайся. В тебе є що читати?» «Та трохи є, – відповів я. – Вибери там собі на полиці». Вже в дверях я додав: «Раптом затримаюся, лягай спати». «Ти мене ображаєш», – сказала Валерія. «Знову мене ображаєш? А навіщо? Ти можеш бути добрим тільки в лісі. Ось ти який». «Не тільки в лісі. Ти в цьому переконаєшся», – сказав я. «Повернуся швидко, може, через півгодини». Наближаючись до заповітної крамниці, я підозрював, що не повернуся ні через півгодини, ні через годину, ні навіть через три чи дві. Діставшись до крамниці, сів на сходинки і став чекати. Чекати довелося довго. Місто повінця занурилося в темряву, погасли майже всі вогні, і лише тоді ззаду почулися кроки. Я встав і пішов на зустріч. За рогом мені накинули на голову мішок. Прийшовши до тями, як і слід було сподіватися, у рожевій кімнаті. Тепер я не став гаяти часу і відразу відшукав двері до кімнати в стилі Босха з додатком Гойї та невідомого художника. І хоч годинник у мене забрали, все ж я збагнув. Мені належить пробути в ній до понеділка. Я тільки попросив невидимих господарів кімнати, аби якось повідомили Валерію, що зі мною нічого не трапилося. Відповіддю мені була все та ж, всеосяжна, могутня, безмежна тиша, яка, здавалося, поглинула цілий світ. Серед тієї тиші у мене було досить часу, щоб обдумати все. Я мав собі обрати котрийсь із трьох шляхів. До кінця боротися з невидимим ворогом на свій страх і ризик. Прийняти пропозицію Валерії, якщо вона здатна буде ще раз пробачити, і повернутися до Львова, або просто забратися геть зі Старої Вишні. Будь-куди. Чи врешті-решт прийняти правила гри, стати повноправним членом якоїсь банди, товариства чи що там ще, а тоді вже діяти залежно від обставин. Я обрав третій шлях.
Я вже був геть втомлений, коли двері до сусідньої кімнати відчинилися. Цього разу там горіло світло. Повагавшись, я зазирнув туди і побачив, що чорні шпалери на стіні пообривані, клапті валяються на підлозі, а біля протилежної від дверей стіни стояло акуратно заправлене, накрите темно-синім покривалом ліжко. Ледве я добрався до нього і стомлено присів, притулившись до стіни, як провалився у безодню сну. 7 грудня. Мене розбудили голоси. Вони лунали зовсім близько, за стіною. Розмовляли, ні, радше сперечалися, чоловік і жінка. Я очманіло поводив головою і здивувався ще більше. У кімнаті було видно, але не від того, що горіла лампочка, а від світла, яке проникало ззовні, з надвору, крізь вікно за моєю головою. Не вірячи своїм очам, я втупився у те вікно, побачив стовбур якогось дерева. Спершу я аж заплющив очі, таким нереальним видалося це дерево. Далі зірвався на ноги, кинувся до вікна. За ним виднівся шматок саду і городу. У безлистих кронах яблунь глухо шумів осінній вітер. «Може, я ще сплю?» Я прислухався. Голоси за стінкою стихли. Озирнувся. Двері до сусідньої кімнати прочинені. Я заглянув туди. Туди також проникало світло. Світло крізь вікно. На підлозі валялися шпалери, але без потвор босха. На них були якісь рожеві міщанські квіточки. Я перетнув цю кімнату і вірвався до третьої. Та ж сама картина. З кімнати, усіяної рожевими клаптями, далі запрошували напівпрочинені двері. За ними я так само бігцем подолав коридор і рвонув двері, за якими брязнула каструля. Вражено спинився. Тут, на кухні, щоправда, теж обдертій, з обсипаним тиньком, біля столу з каструлями стояла незнайома жінка. Вона повернула голову на мої кроки. «Вона, ця жінка», – промайнуло у мене в голові. «Я її знаю?» Я зрозумів, ні, не знаю. Треба було негайно придумати, вигадати їй вину, інакше я просто піду звідси, просто піду. І далі вже мені не буде чого робити в цьому містечку. Жінка мала просте обличчя, схожа більше на селянку, ніж на городянку. Правда, в рисах обличчя відчувалися ледь помітні сліди колишньої інтелігентності і звабливості. Колишньої? Може, вона потрапила до цього міста, як і я, випадково, і навічно зрослася з ним? Я подивився ще раз на цю жінку. Чи знає вона, яку долю я їй заготував? Здивування впереміж зі страхом народжувалося в її очах. Страх зростав у міру того, як я наближався до неї. По її руках стікало якесь рідке місиво, скапувало на фартух, яким вона була запнута. На хвилю мені здалося, що то стікає перемішана з бридкою, хто зна з чого приготованою стравою кров. «Що ви робите?» – мимоволі вирвалося в мене. «Готую їжу для свиней», – сказала жінка і спрямувала свої замащені руки супроти мене. «Хто ви?» «А ви хто?» – зігнорував я її запитання. «Я хазяйка тут. То що вам треба? Чи ви заблудилися?» Тут я не витримав і засміявся. Спершу тихо і гірко, а потім все голосніше і голосніше. Справді, гарна справа.
тебе привозять, мов кота в мішку, викидають, ти перебуваєш у пастці невідомо скільки часу, прокидаєшся, і тебе ще й питають, хто ти і чого тобі тут треба? Жінка, проте, вже дивилася на мене, як на божевільного. Не втрималася і стала відступати вздовж плити до дверей за її спиною. Я погасив сміх і собі відступив. «Ви справді тут хазяйка?» – спитав якомога спокійніше. «Так», – почув я. «І живете тут?» «Ні», – сказала вона, – «це хата моїх батьків». «То тут живуть вони?» «Та ні ж», – здавалося, вона боїться, що я не повірю. «Вони померли. Мама недавно, а батько ще 10 років тому». Тут жила моя сестра, але вона вийшла заміж і виїхала в інше місто. Тепер ми продали цей будинок. Ви ж бачите, що повивозили меблі. Тут мають поселитися нові господарі. Правда, в будинку не житимуть, а буде якась фірма. От-от мають ремонт почати. То ви для їхніх свиней і готуєте? Сказав я ще з відтінком іронії. «Ні, свині наші», – сказала вона. «Я тут недалеко живу, то ще приходжу їм варити. До весни ми ще маємо право користуватися хлівом, а там одну заколимо перед Пасхою, а другу продамо». Було видно, що вона каже правду. Отже, до тих, хто привіз мене сюди, вона швидше за все жодного стосунку не має. Фірма. «О, фірма! Але якщо це люди з фірми, то чому вони не потурбувалися, аби я не побачив цієї жінки?» «Ви мене справді не знаєте?» – спитав я тепер зовсім спокійно. «Ні. А хто ви? І сьогодні вранці не бачили?» «Ні. Поки ви не зайшли. Я було злякалася». «Ну, гаразд», – сказав я. «Піду вже». Вона не стала заперечувати. У дверях я озирнувся. «А як називається фірма? Не пригадуєте?» «Ой, як же вони казали! Здається, Світлана». «Світлана?» – перепитав я. «Та ніби так. Щось мені нагадувала ця назва». «Гаразд, може, потім згадаю», – вирішив я. «Фірма. Чи не юридична фірма? Я у вас нічого не вкрав». «А що тут красти?» Насторогу в очах жінки змінив сум. Я покинув будинок і вже на дворі, коли вдихнув свіжого холодного повітря, почув віддалений мелодійний звук. «Що це?» Звук то наче наближався, то далинів. Я ступив крок, другий, збагнув, що це. То десь там, в центрі міста, бамкали церковні дзвони. Отже, сьогодні неділя. Мене протримали у таємничому будинку лише ніч. Оглянувшись, я побачив, що нічого незвичайного цей будинок не мав. Чималий, на 5 чи 6 кімнат, а проте старий і обдертий, оточений таким же старим садом. Стояв він на краю міста, збоку від вулиці, схожої на сільську. Ось чому, напевне, минулого разу я не почув жодного звуку. Я вийшов на вулицю і зупинився. Щось, як не раз бувало останнім часом, я забув. Ага, забув запитати, як її звати. Я схожий на рибу, викинуту на берег. Риба лежить і дивується, чому вона не вмирає. А можливо, вона відчуває наближення моря. Зненацька, думаю я, і підводжуся. Прислухаюся до звуків за стіною. Годину, а може дві тому, я з острахом наближався до своєї оселі. Як мене зустріне і що скаже Валерія? Мене зустріла Глорія. Глорія, котра стояла на воротах,
але не в червоних чоботях, як у відомій касті, а в якихось бридких, старих, забризканих капцях. Побачивши її, я спершу зупинився, подумалася, що було б добре, якби вона стояла так з учорашнього вечора. Чекала мене або охороняла від Валерії. Я вже рушив, коли рушила на зустріч і Глорія. Опинившись переді мною, вона, не промовивши слова, нагородила мене замашним ляпасом. «Ого!» – сказав я, отямившись від іскор, що так і сипалися в очі. «Ого, моя пані! Але за що?» «За те, що я вас чекала», – відповіла Глорія. З будинку навпроти нас озирала цікава мордочка сусідки. «Ви скомпрометовані», – сказав я. «І зараз я вас іще більше скомпрометую». Я підхопив її на руки і поніс. На якусь мить мені здалося, що вона задихнулася. «Яка ж вона негарна», – майнула в мене думка, доки ніс її. Та вже на подвір'ї Глорія несподівано ослабла, обм'якла, на очах перетворилася на велику безформну ляльку. «Моя пані, хіба так грають?» Я спробував ляснути її по щоці, трохи вивільнивши руку. Тоді добряче струсонув цю дику гуску. Вона не поворухнулась. Тут я збагнув, що вона, певна, таки непритомна. Ноша моя важчала щосекунди. Я дотарагунив її до дверей, якось спромігся, бо ж мусив опускати непритомну дівулю на своє коліно і підтримувати правою рукою, відімкнути замок на дверях і втелющитися до кімнати. Я пробував привести її до тями і так, і сяк, бив по щоках, пирскав у обличчя водою, нарешті розстебнув халата, аби помасажувати серце. І відсахнувся. На грудях між двома персами виднівся чималий, беззаперечно свіжий синець. На якусь мить здалося, то дивиться на мене страшне темно-синє око, що належить невідомо якій істоті. Отямившись, я хотів прикрити нещасне тіло, але не стримався і став досліджувати далі. Синці виявилися і по боках, і на спині, коли я перевернув її на бік, рубці від шмагання. Батьки? Навряд. Вона вже показала мені, що має характер. Тоді або вона мазохістка, або... А раптом вона належить до якоїсь бузувірської секти. Вперше майнула думка. І ця секта чомусь влаштувала полювання за мною? Додалася друга. Надивилися. Я здригнувся і поспішно відсмикнув руку. Відвернувся. А мозок ошелешила ще одна думка. Вона прикидалася. Все це була лише гра. Гра невідомо для чого. «Не мучтеся», – вона торкнулася моєї руки. «І не гнівайтеся. Я не прикидалася, як ви зараз подумали. Мені справді стало недобре. Я здійснила надто великий подвиг, зустрівши вас та ще й вдарила у лице». Вона спробувала підвестися, але тут же лягла знову, сказала звинуватою усмішкою. «Трохи ще голова паморочиться». «Де Валерія?» – спитав я. «Ах, Валерія!» – сказала Глорія. «Як люб'язно, що ви нарешті про неї згадали!» Довгу тягучу паузу не витримав, звичайно ж, я. «То де вона?» «Напевне, вже у Львові». Глорія звелася на лікті, пильно подивилася мені у вічі. «Так-так, у Львові. Вчора ввечері вона поїхала». «Поїхала? Ну що ж? А чого ж ти чекав від покинутої жінки?» – подумав я.
Але тут до мене дійшов зміст сказаного Глорією. «Ви сказали, вона поїхала ввечері?» – перепитав я. «Так», – підтвердила Глорія. «Але чим?» «Хіба я знав, через Стару Вишню вночі проходять два потяги. Львів-Санкт-Петербург, яким приїхав я, але він йшов у зворотному напрямку. Потяг із Бреста, яким Валерія могла дістатися до Луцька, а вже звідти до Львова, ішов ще пізніше, десь о 5 ранку. Отже, Валерія цілу ніч просиділа на маленькій порожній станції. Я мало не застогнав. «Що з вами?» – злякалася Глорія. «Ви маєте рацію», – сказав я і підвівся. «Я заслужив ляща». Уявилося, як Валерія іде пізнім вечором через холодне, німе, чорне містечко, заплакана і знервована. Єдина, так, єдина моя надія, що її ніхто не перейняв. Я все ж спитав, чи ніхто не проводжав Валерію. «А хто ж її мав проводжати?» – здивувалася Глорія. «Вона поїхала прямо звідси». «Звідси? Чим?» «Машиною». «Машиною?» Я аж похолов від недоброго передчуття. «Так, машиною», – сказала Глорія. «А чому ви, власне, здивовані? Ви ж самі і прислали її». «Я? Машину? Не присилали? Тоді хто?» Я бачив, що Глорія вслід за мною і собі неабияк перелякалася. Все ж я опанував себе і став розпитувати, що то була за машина і чи не знає вона водія. Водія Глорія знала. Я мало не остовпів, коли почув, що то був Степан Колбун, псевдонаречений Ніли Трачук. Він начебто зібрався їхати до Львова, дорогою перестрів мене, і я... Уявіть собі, я мов би то попросив підвезти до Львова і Валерію. Окрім того, він ще й передав від мене записку. Валерія, повагавшись, вирішила їхати. «О котрій годині це було?» – перепитав я. «Та десь близько 10-ї. Я зайшла якраз до вашої однокурсниці. Ми тільки почали розмовляти, як з'явився Степан». «Вони поїхали відразу? Тобто після розмови Степана з Валерією?» «Так, відразу». Валерія спершу дуже здивувалася. Сказала, що мусить дочекатися вас. І тоді Степан показав записку. Вона прочитала і погодилася. Вона була розгнівана? Ні, трохи сумна. Я наказав собі не дивуватися. Що мене цікавило найбільше, чи жива Валерія, де вона зараз? Треба було негайно піти і зателефонувати до Львова. Але й Лори не міг покинути. Не міг я покинути Лори. Я наче прикипів до неї, наче нарешті справді здійснив свою вчорашню мрію і заповз до неї всередину. Лежав там тепер скулений, боячись, аби вона мене не вигнала звідти. Проте Глорія мовчала і дивилася кудись повз мене. Міг би заприсягтися, що я для неї зовсім не існував. «Вибору в мене зовсім нема», – зрозумів я. «Ходімо», – сказав і встав. Лора не запитала, куди я зібрався, а слухняно підвелася і собі. Як і позавчора, я дуже легко додзвонився до Львова. Мама Валерії сказала, що вона спить, бо ж приїхала лише вранці. Я запевнив, що будити не варто, хай спить. Вона, мабуть, дуже втомилася в дорозі, і поклав трубку. «Все гаразд?» – спитала Глорія, коли я вийшов з кабінки. «Так, вона вже у Львові, спить». «От і добре». «А вже ж добре», – сказав і подумав,
що варто було б навідатися до Степана Колбуна. Хоча навряд чи він вернувся зі Львова. Та й навіщо? – майнула думка. Я не став собі відповідати, бо жодного слова у моїй порожній голові не знайшлося б навіть для приблизної відповіді. Та й для чого? Аби вивести на чисту воду? А вже ж, ніякого Степана я вчора не бачив, ні про що його не просив, це так. Але що від того міняється? Тут я завмер вже за порогом переговорного пункту. Безумовно, що вчора я з жахом чекав другої ночі, яку мав провести з Валерією. Вдень нібито кохався з нею, то була омана, невідомо ким наслана. Але вночі мусив бути поруч із нею і боявся цього. До дрижаків у серці не хотів. Я покинув її невідомо. Для чого? Вчинив недобре. Я заслужив ляпас. Але хто довідався про мої сокровенні думки? Небажання відмучувати ще одну ніч. Степан Колбун? Виходило, що так. «Куди ми підемо?» – спитав, отямившись. «Я гадала, ви знаєте», – сказала Глорія. Вона не помилилася. Я знав, куди йти. Для чогось я мусив сьогодні пройтися тим самим шляхом, яким ішов учора з Валерією. Отож ми продефілювали через усе місто до лісу. Зустріли якусь Лорину знайому. Мене було відрекомендовано як суддю і квартиранта. Знайома явно заздрісно подивилася на Лору. Під тим поглядом я взяв Глорію за руку і, наскільки міг, ніжно подивився на неї. Пальці у Глорії холодні, як лід, здавалося, зовсім омертвіли. «Паршиве місто, і паршиві в ньому люди», – подумав я, коли ми нарешті розпрощалися. За якусь мить я став іти так швидко, що буквально поволік за собою нещасну кульгавку. Глорія застогнала, і я отямився. «Звикай», – подумав, звертаючись до себе, і спробував погладити холодні пальці, які досі стискав у своїх. Глорія щось злякано прошептала, і я відпустив її руку. У лісі довів її аж до посадки. Сьогодні ліс був зовсім інакшим, ніж учора. Я помітив, що дерева наче б порідшали і повищали, розступаючись перед нами. Сонце щедро просівалося крізь крони, в яких раптом почав гудіти вітер. Наче бамкав далекий приглушений дзвін. Учора ліс здавався мені геть зарослим. Дивно, адже ми йшли тим самим шляхом. Я його добре пам'ятав. Врешті-решт ми опинилися саме на тому місці, де я зробив ложе для Валерії. Глорія, котра всю дорогу думала про щось своє, повернулася до мене. «Ви були тут учора з Валерією?» «Так. А сьогодні?» «Що сьогодні?» – не зрозумів я. Очі її зробилися такими великими, що здавалося, от-от поглинуть не лише мене, а й весь цей ліс, де ми раптом почали відчувати себе дрібними-дрібними мурашками. «Сьогодні ви хочете повторити все, що було вчора з Валерією?» «Чому ви так подумали?» «Бо мені так здалося. До того ж, Валерія розповіла вчора, як ви ходили до лісу». «Валерія розповіла?» Я не знав, що думати. Таким великим було моє здивування. «Ви з нею розмовляли?» «А вже ж», – сказала Глорія дуже просто. «Після того, як ви пішли. Не дивуйтеся так. Я бачила, як ви виходили з дому. Ну і я.
Я подумала, що ви не швидко повернетеся, якщо повернетеся взагалі. Тому я зайшла до Валерії, познайомилася. Не бійтеся, ми дуже мило поспілкувалися. Тут я раптом зрозумів, що Валерія чомусь розказала геть усе, навіть про наші уявні любощі посеред лісу саме на цьому місці. Правда, тепер вже не був певен, що того не було насправді. Також чому я йшов сюди сьогодні з Глорією, стомлено і водночас глумливо подумав я. Глорія стояла і дивилася на мене. Це тривало так довго, що я подумав, треба ж нарешті хоч щось сказати. Хоч одне якесь маленьке слово видобути з надр мозку, присилувати його сісти на язик і матеріалізуватися у звуки. А може не в звуки, а в якусь муху, комара чи іншу маленьку комаху, котра б поповзла або полетіла. Тим часом Глорія почала роздягатися. Скинула пальто, потім кофту, спідницю, взялася за комбінацію. «Що ви робите?» – нарешті отямився я. «Як що?» – здивувалася Глорія. «Роздягаюся. Хіба не це робила вчора ваша Валерія?» Полетіла на соснове гілля сліпучо-біла комбінація. Я побачив голе, вкрите синцями і струпами тіло. Далі Глорія взялася розцібати білий, мереживний, схожий на вузенький шматочок тюлю пояс, одягнутий на чорні, аж блискучі від чорноти трусики. Несподівано я відчув, що вигляд цього понівеченого тіла і того, що ще залишилося на ньому, починає збуджувати. Але це було якесь дивне, я сказав би, темне збудження. Мені захотілося кинутися і ще більше пошматувати її тіло, завдати болю за це знущання наді мною і над собою, за її дивне божевілля, а може й не божевілля, а стан, якому я не годен добрати назви. «Перестаньте!» – простогнав я. «Перестати? Зовсім перестати? А може я не дочула? Ви сказали «переспати»? Ви, здається, майстер на ці справи?» Я зрозумів, що от-от кинуся і вдарю її. Та тут за спиною почулося якесь шамкотіння. Озирнувшись, я побачив учорашнього німого незнайомця. Він дивився на мене широко виряченими очима, а ротом натужно ловив повітря. «Справді, все повторюється, як учора», – подумав я, кинувся і за два стрибки вхопив німого за барки. Він замукав, заметляв головою, але не опирався, іначе про щось мене просив. «Відпустіть його», – почувся голос Глорії. «Це німий Максимко. Він не зробить вам зла». Глорія, побачив я, зиркнувши через плече, стоїть зі схрещеними на грудях руками, геть гола і, звісно ж, дрижить від холоду. Я повернув німого і легенько підштовхнув його в плечі. Однак він, ступивши крок чи два, повернувся до мене і став щось беркотати, благально зазираючи у вічі. Тоді нагнувся і став цілувати руки. Я знову, тепер уже з огидою, відштовхнув його. Але коли він, заточуючись, налетів на стовбур сосни, раптом із жахом зрозумів, про що просив мене цей нещасний. Він хотів бути присутнім при тому, як я братиму Лору. Не тямлячись, я кинувся і став гамселити його кулаками, по чому попало. Глорія пронизливо закричала, проте її крик тільки додав мені люті. Я бив. І у перервах між ударами часом зблискувала думка.
цей чоловік уособлює зло цього міста, а може й більше. Ще одна блискавка, понівечене тіло Людмили Черняк, яке я несу на руках. Що б я зробив з нею, якби не зустрів жебрака? Я бив і все більше розлючувався і несамовитів. Не знаю, може б я геть покалічив би його, якби Глорія не кинулася до нас і не вчепилася в мої плечі. Я спробував відкинути її, але з першого разу це не вдалося. «Георгію, перестаньте!» – прошептала Глорія. Дивна річ, шепіт цей подіяв більше, ніж крик. Я спинився і тут побачив, що тримаю у руці гіляку, якою, очевидно, лупцював геть подряпаного придурка, і пожбурив її. Маленька червона цівка потекла перед очима, я збагнув, що то кров на щоці німого, і остаточно отямився. Різко повернувшись, я завмер від ще однієї несподіванки. Глорія стояла переді мною одягнута, повністю одягнута. Хіба що пальто ще не встигла застебнути. «Скільки ж я бив цього нещасного?» – подумав я. День. Ми з Глорією вертаємося з лісу. Ми мовчимо, наче стали німими, як і знебощений Максимко, котрий чалапає десь позаду. Ось і місто, думаю я, ось і пустир, на якому я рятував Нілу. Ось і пустир. Я ледве стримую себе, щоб не впасти на пожухлу траву і, качаючись по ній, заридати з розпуки. Вечір. Я не знаю, що робити з собою. Тяга до Глорії така нестримна, що я починаю гризти подушку і викручую собі пальці. Десь здалеку приходить біль і запах крові. Я геть вивернув безіменного пальця на лівій руці і прокусив губу. Пізній вечір. Я стукаю в стінку між мною і Глорією. Спочатку тихо, несміливо, потім сильніше і сильніше гачу з усієї сили. Отямлююсь від голосу «Георгію!» Лора стоїть на порозі. Вона підходить до ліжка, іначе маленького починає гладити мене по голові. Я притуляюся до її живота, а потім до колін, цілую їй ноги. Тоді вона й говорить, що мусить розповісти мені геть усе. Нарешті я дізнаюся таємницю її понівеченого тіла. Вона говорила тихо, ледве чутно. Здавалося, її слова народжує не вона сама, а хтось сторонній. Хтось натужно вимовляє їх далеко-далеко, а Лора тільки підхоплює їх на люту і намагається передати далі, наче замороженими, такими, що втратили свій первісний зміст. Кілька разів хотілося попросити говорити голосніше, чіткіше, але я, звісно, не зробив цього. Я занурювався у зміст її розповіді, немов плавець у застояну каламутну воду. Боявся пливти цією водоймою її розповіді. Подумки гидливо струшував слиз зі свого тіла, та все ж розумів, що маю перепливти, маю дістатися іншого берега. Інакше ми лишимося обоє на різних берегах. Її розповідь додавала чогось настільки мені незнайомого, немовби я побував в іншій країні, на іншому континенті, а може і планеті. Декілька разів я ловив себе на думці, що вона розповідає неправду. Навіщось дурить мене. Я хотів припинити навалу жорстоких слів і не міг.
Вони вже вгризлися в мою душу назавше, розумів я. Готові зовсім її розшматувати. І в якусь мить я збагнув, що прагну забути щойно почуте. І зрозумів, що вже ніколи не зможу цього зробити. Мене почало волокти за собою кожне слово, що наче борона зачіпляло гострими зубцями камінці моїх думок, доки їх не лишилося жодної. А я немов би став частинкою цієї просякнутої то болем, то сумом, то гіркотою, то жорстокою, майже жорстокою іронією розповіді. Розповіді чи сповіді, а втім то був швидше розтягнутий у часі болісний зойк, який довго виривався назовні, поки нарешті не зміг вирватися, щоб ударитися об мої груди і мій мозок. Так я дізнався, що вона рано почала усвідомлювати себе потворою. Не заперечуйте, Георгію, це саме так. Вже у 8 класі вона остаточно зрозуміла, що її ніколи ніхто не покохає, що вона – бридка кульгава качка. Кожен новий рік її дорослішання підтверджував це. Саме так, підтверджував. Бідні її батьки. Вони назвали колись доньку Глорією, дали красиве іноземне ім'я. Вже дорослою вона довідалася, що воно означає на латині. «Глорія» значить «слава». А ще раніше батько розповідав, він любив про це розповідати, як не хотіли реєструвати в ЗАГСі те не наше ім'я, і як він мусив купити аж 2 пляшки коньяку. Так от, Георгію, я це усвідомлювала, не треба пестити мої пальці. Зараз у вас відпаде охота до цього. Минали роки. Я закінчила школу, вступила до університету. Там закохалася в одного хлопця, свого однокурсника. І зазнала пекельної муки, себто була брутально зневаженою. А згодом мене відштовхнули остаточно. Я повернулася додому, вчитися разом з ним було нестерпно. І тоді зрозуміла, однієї темної, схожої на теперішню осінньої ночі, що мені належить робити. Ти бачив нашого сусіда, отого пузатого Петра? Бридкий тип, а вже ж. Він був перший, кому я віддалася. У німого Максимка є старший брат, теж німий. Там вся сім'я німа. Він був другим. Потім був і Максимко, але то вже потім. Не закривай мені рота, Георгію, я все одно розповім. І вона розповіла про те, як зустріла його. Його. Його ім'я не має значення. Він зрозумів суть її по-собачому відданого прохального погляду. Він запропонував стати його коханкою, таємною коханкою. Вона приходитиме в чужий дім за його сигналом, а весь інший час удаватимуть, що незнайомі, бо він місцевий. А вже ж, він виявився садистом. Тепер їх двоє – він і його брат. А третя – її Глорії мати, а четвертий – батько. Бо якось вона їм розповіла, куди ходить на всю ніч, час від часу. І після повернення вони теж б'ють її. Мусять бити дочку. Хвойду, брудну, прости господи, а вже ж. От і все, Георгію, я піду, сказала Глорія. Я лежав, наче мертвий. Я й був мертвим. Але тільки доти
доки вона не підвелася і не вийшла з кімнати. Я встиг кинутися і постукати у вікно, мимо якого вона проходила. Глорія спинилася. Вона стояла під вікном так довго, що мені здалося, вона перетворилася на крижаний стовп. Все ж Глорія вернулася. Ледве вона зайшла, я погасив світло, пішов їй назустріч, боячись розминутися. «Спасибі!» – прошептала вона. «Ніч. Густа темрява. Я дослухаюся до дихання Глорії. Тихенько встаю і, похапцем одягнувшись, виходжу на двір, бо тиша, яку порушує ледь чутне дихання, до якого треба дослухатися, нестерпна. Але на дворі ще тихіше. На дворі суцільна темрява і жодної зірки над головою. Важезні хмари притискають місто до землі. Я йду вулицею і виходжу нарешті на знайомий пустир. Тут ще тихіше. Я жду. Чекаю кроків, а тиша наче сміється з мене. Сміється беззвучно, але так зухвало, що я затуляю долонями вуха. Повернувшись, я скрадаюсь, серце готове вискочити з грудей. Єдине, чого я боюся і водночас прагну на цьому світі, цієї глухої ночі, аби Глорії не було в моїй кімнаті, на моєму ліжку. Але вона є. Вона прокидається від мого дотику. «Боже, який ти холодний!» – шепче. «Ти що, виходив на двір?» «Ні», – кажу. «Це моя душа замерзла без тебе». Глорія тихенько задоволено сміється. «Я б на твоєму місці зневажала мене», – шепче вона. Затуляю її рота рукою. «Я на своєму місці», – шепчу. Вона розтуляє губи і легенько кусає мої пальці. 8 грудня. Ранок. «До біса всі на світі таємниці», – кажу я собі. «До біса, коли у мене є Глорія. Хоч і розумію, що не можу уявити її поруч себе в ролі. Саме так, у ролі дружини. За що, Боже, шепчу дорогою на роботу, за що ти змусив мене закохатися саме у Лору?» Мені відповідає хор янголів. Хор янголів летить, співаючи над старою вишнею. Мій кабінетик радо мене вітає, але сісти за стіл я не встигаю. Телефонний дзвінок і незвичайно хрипкий голос Миколи Мефодійовича. «Зайдіть!» У його кабінеті я довідався страшну новину. Цієї ночі наклав на себе руки найстарший суддя нашого районного суду Микита Григорович Бушняк. Повісився у власному саду. Щойно дзвонила дочка. «Щойно дзвонила дочка», повторюю раптово омертвілими вустами. «Що ви сказали?» – перепитав голова суду. «Так, нічого. Голова суду сказав, що я переходжу в розпорядження судді Кушка і маю допомогти в організації похорону. Завтра забрати тіло з моргу, чимось підтримати сім'ю». «Але чому він повісився?» – спитав я перш ніж вийти з кабінету. «Я б теж хотів це знати», – сказав Микола Мефодійович. «Причин, мов би, не було. І на здоров'я не скаржився». «А яка у нього сім'я?» «Дружина, дочка, зять». «Зять директором заготконтори працює. Він ним не раз хвалився. Хоча чужа сім'я». І раптом він щось згадав, якось напружився весь. «Правда, останнім часом Микита Григорович якось
дивно себе поводив. Чогось йому здавалося, що ми хочемо достроково на пенсію спровадити. Двічі або тричі мені на те натякав. Я його запевнив, що про це й мови не може бути. Та й до закінчення терміну суддівства всього 2 роки залишалося. Може, і справді вбив собі щось у голову. І не отримавши відповіді, він змахнув рукою. «Добре, ідіть». Я вийшов до приймальні і там спіймав себе на думці, що дивлюся на секретарку так, наче вперше її бачу. Мені навіть захотілося спитати, хто вона така? «Чому ви так на мене дивитеся?» – спитала натомість секретарка. «Як? Ніби я перед вами чимось завинила». «Вибачте», – пробурмотів я. За дверима я мало не скрикнув, бо пригадав, як десь тиждень тому, це було за день чи 2 перед тим фатальним вечором, коли я зустрів Нілу Трачук, зіткнувся у приймальні з Микитою Григоровичем. Мене тоді вразив його погляд. Відсутній і винуватий водночас. «Вже недовго чекати», – сказав він тоді, розминаючись зі мною. «Про що ви?» – спитав я. «Хіба ви не знаєте?» Він поквапно відвів погляд. «Про що я маю знати?» Це питання так і повисло в повітрі. Микита Григорович, суддя Бушняк, відчинив двері до кабінету голови суду. «Що він мав на увазі?» – подумалося тоді. Тепер я знав. Знав і не міг повірити. О півдні того ж дня. 2 заплаканих жінок, одна огрядна, з виразними слідами колишньої вроди, дружина Бушняка і дочка, розкішна блондинка, котру не псували навіть сльози, розповідають нам із суддею Кушком про дивну поведінку чоловіка і батька останнім часом. За характером спокійна, врівноважена людина, він раптом став різко мінятися. Міг ні з того, ні з цього спалахнути, сказати грубе слово. Раптом встати за столу, скинувши на підлогу тарілку. Або навпаки, як це бувало у вихідні, сидіти цілий день мовчки, втупивши погляд у стіну. Якось дружина помітила, як він встає вночі і кудись іде. Вона злякалася і вирішила прослідкувати за ним. Чоловік вийшов у сад і довго сидів там на лавочці, дивлячись чи то на зорі, чи невідомо куди. Стояла пізня осінь, а він вийшов в одній сорочці. Дружина Бушняка не знала, чому вона в перші хвилини, мов би, заціпеніла і стояла собі на порозі, не в силі вимовити й слова. Зрештою вона отямилася і покликала чоловіка. Він встав і мовчки пішов до хати. Обминув її так, мов би, її зовсім не існувало. Вже в спальні на питання, що з ним, не відповів, сказав тільки, що хоче спати. «Це був єдиний раз», – уточнив я. «Так, вставав лише раз». «Коли то було?» – спитав я, холодіючи від якогось страшного передчуття, назви якому я не знав. Наче б от-от мала обвалитися на нас 4 стеля. «То було…» – зачекайте, пригадаю – то було в ніч з понеділка на вівторок 3 тижні тому. Отже, саме тієї ночі, коли наклала на себе руки Ніла, подумав я. Вони раптом злякано подивились на мене. Всі 3. «Вам не добре?» – сказала вдова Бушняка. «Я, мабуть, зблід», – подумалось мені. Здається, серце стиснуло. Вони заметушилися, вдова принесла валідол. Я поклав пігулку під язик і оглянув кімнату, заставлену добротними меблями.
На стіні цокав старовинний годинник. Дивно, що я досі не помічав, наче б не чув цього цокання. Вечір того ж дня. Я вертаюся з суду і дорогою завертаю на пустир. Мене тягне сюди, як злочинця на місце злочину. Але я не злочинець. Так, тепер у мене немає жодного сумніву. Суддя Бушняк повісився, аби звільнити мені місце. В чому я можу себе звинуватити? Я не просив його про те, жодним словом на це не натякнув. Думка про самогубство, судячи з усього, зріла в нього давно. Вчора він перед сном попросив дружину нагріти чаю і посидіти з ним, налив їй також. Потім йому захотілося вишневого варення. Поки вона ходила за варенням, висипав їй у чашку снодійне. Ось чому вона не чула, як він вставав, виходив у сад, де накинув зашморга з кроватки, заліз на стару яблуню. Ось чому дочка вранці, налякана тишею у спальні, не могла довго добудитися матері. «А де тато?» – спитала дочка, коли мати нарешті розплющила очі. «Я стою на пустирі і не ставлю собі вже тих питань, які турбували мене протягом цього дня. Чому? Навіщо? Аби я став суддею. Ось яка відповідь. Але тепер мені очевидна і інша відповідь. Хтось наказав судді Бушняку накласти на себе руки. Я знаю, що мушу про те дізнатися, як і про всі інші таємниці. І вперше думаю, а що як розгадка зовсім не така, як я гадав досі? Той же вечір. Ледве я переступаю поріг своєї кімнати, як потрапляю в обійми Глорії. Вона обціловує мене і крізь сльози питає, де я був. Каже, що тривожилась за мене і вже хотіла йти шукати. Я обіймаю її. Я тулюся до її понівеченого тіла, до якого віднині не посміє торкнутися жоден негідник. Обціловую обличчя, що здається невимовно вродливим. «Пробач, моя рідна», – шепчу. «Зі мною нічого не могло статися». «Так, зі мною нічого не могло статися», – думаю я. «Не для того ж мене хочуть зробити суддею, щоб дочасно вбити». Лорине волосся п'янко пахне м'ятою. Вона його вимила, готуючись до мого приходу. І раптом я пригадую маленьку ванну кімнату і репродукцію з картини Босха на стіні. Такої ж картини, як і в тому будинку, де я двічі був ув'язнений. З якого мене виштовхнули? Саме так, виштовхнули, намагаючись переконати, що жодної таємниці не існує. Я дивлюся на Глорію, і з жахом усвідомлюю остаточно. Вона причетна до всього того, що відбувається довкола мене. «Хто вони?» – питаю, дивлячись її у вічі. «Про що ти, Георгію?» Я грубо відштовхую її і кидаюся бігти. Добігаю до літньої кухні, шарпаю за двері. «Так і є». На дверях замок. Я біжу назад і влітаю до кімнати, простягаю до Глорії долоню. Ключа. Якого ключа? Від кухні. Треба піти принести. Але навіщо він тобі? Ключа, речу я. Глорія злякано відсахнулася, але слухняно вийшла і за хвилинку чи дві таки принесла ключа. Я увірвався до маленької кімнатки. Було душно і вогко. Глорія милася, напевно, годину чи дві тому. Я різко повернувся.
потвора босха на дверях виклично шкірилася до мене. Вдарив по ній кулаком і, обдираючи нігті, почав здирати. Це вдалося не відразу, і все ж клапті цупкого паперу таки впали на підлогу. «Цікаво, про що тепер думає Глорія?» – раптом подумав я і, поволі заточуючись, вийшов на двір. Бездонне, нескінченне небо схилилося над моєю головою. Всесвіт, якому байдуже до моїх почуттів, переживань, до того, що загинула ще одна людина. Ми готіли далекі, недосяжні зорі. Відчуття, що я маленька порошинка, було таким реальним і страшним, що я навіть не замкнув дверей і поспішив до кімнати. Але Глорії там не було. І не буде, холодіючи, зрозумів я. Мою здогадку підтвердив маленький шматок паперу, який білів на столі. Це був аркуш з відривного календаря, що висів біля ліжка. Подарунок господарів дому. Вівторок. День завтрашній. Глорія відірвала його достроково. Я перекинув аркушик і прочитав на звороті по боках дитячого віршика. Якщо хочеш, щоб я повернулася, не став жодного питання і нічого не шукай. Маленькі літери стрибали в мене перед очима. Дрібні, наче макові зернята, вони раптом почали розпливатися, потім рости, заповнюючи стіл, цілу кімнату. 28 лютого. У моєму житті відбулися неабиякі зміни. Через неповних 3 місяці після смерті Микити Григоровича я вертався з Луцька до Старої Вишні вже повноправним суддею районного суду. Мене щойно затверджено указом президента разом зі свіжо спеченим суддею з іншого району. Після того я дав бенкет у ресторані для керівництва обласного суду. Гавкнула місячна зарплата. Заощадження. Доведеться їхати в село, просити у батьків грошей на прожиття. Місяць тому з головою цього суду я мав трохи дивну бесіду. Разом з Миколою Мефодійовичем я приїхав до Луцька, щоб відбути усі необхідні формальності. Микола Мефодійович дав мені щонайліпшу характеристику. І ось ми в просторому аскетичному кабінеті. Після перших ознайомлювальних речень голова облсуду, високий худорлявий чоловік, спитав, чи готував я себе до роботи саме суддею. «Так», – відповів я, – «давно, з самого дитинства». Це його зацікавило, і він попросив розповісти, коли саме виникло бажання стати суддею. Я задовольнив його цікавість і розповів, що у дитинстві став свідком, як безневинно засудили мого родича, чоловіка моєї рідної тітки, звинувативши його у вбивстві нашої сусідки. «Чому ви вирішили, що ваш родич не міг її убити?» Голова суду так пильно і колюче подивився на мене, аж я знітився і пожалкував, що сказав правду. «Він не міг убити, – сказав я. Не міг убити, бо був доброю і чесною людиною. Буває, що вбивають навіть добрі і чесні люди, – сказав голова обласного суду і чомусь попросив розповісти детальніше про обставини тієї справи. Виявилося, що я міг оповісти не так і багато. Вранці моя мама, було це взимку, навіщось уточнив я, пішла позичити в тітки Марії тертку.
бо наша десь поділася. І побачила господиню посеред хати зарубаною. Тітка Марія за 2 роки перед тим поховала чоловіка. Той довго терпів біль у животі, як виявилося, апендицит, коли ж здався і його завезли до райцентру, де й зробили операцію. Вона була запізнілою. Дядько мав перитоніт, і через 4 дні він помер.